Сьогодні в Дніпропетровську з'явився проспект Джона Голта. Таблички саме із такою назвою побачили городяни на будівлях центрального проспекту. Хтось проходив, не звертаючи уваги, а тих, хто вперше чув ім'я героя американського роману «Антиутопії», не на жарт здивував вчинок невідомих. Хто він такий? Джон Голта. А що, повинно там возмущення, мабуть, визивати, да, там якесь там? Вот, американська фамілія, як це так? Тим часом перейменування у Дніпропетровську тривають у рамках закону про декомунізацію, причому за участю містян, які самі проголосували на громадських зборах. Про що сповістили на останній сесії? Новий перелік понад 300 назв можна знайти на сайті міськради. Без змін залишили тільки проспекти Карла Маркса і Кірова, а також вулицю Леніна. Проте, як повідомили нам у мерії, це ненадовго. Я думаю, что там на самом деле легкий троллинг, потому что вы же понимаете, что очень много людей не хотят расставаться с коммунистическим прошлым. Если это за 3 месяца не сделает мэр, а потом за 3 месяца не сделает глава ОДА, это все равно сделает Верховный Совет. І ще городянам після низки перейменувань не треба штурмувати міграційні відділи, кажуть експерти. Бігти і міняти паспорт не обов'язково, але якщо після зміни назви вулиці є бажання поставити новий штамп у документі, за процедуру треба сплатити лише державне мито. Сплата державного мита в розмірі 85 копійок, але це у разі реєстрації місця проживання. Якщо ж людина отримує документи в зв'язку зі зміною документів і вона є зареєстрованою, то навіть в цьому випадку також не потрібно сплачувати державне мито.